Доброго дня, колеги. Компанія Грасіус, Вадим. От, хотів сьогодні вам показати грейдер, який ми продаємо. Торгової марки Demos, український грейдер з імпортних комплектуючих. От, марка GT300, значить, трьохметровий ніж у нас. Цей грейдер повністю гідравлічний, все управління відбувається з кабіни оператора. Ось, регулюється в нас кут атаки ножа, регулюється в нас глибина з цим циліндром. Також можемо регулювати кут нахилу самого грейдера. Ззаді в нас встановлений також циліндр. Ось, рама в нашому грейдері зі шведської сталі заводу SSAP, так само як і борони наші ротаційні. Ми беремо таку саму сталь. Встановлений у нас блок на 2 тони для того, щоб зробити грейдер більш важким. Резина БКТ. Ось такий грейдер. Також все електрообладнання в ультрафіолетових чехлах. Значить, цей грейдер ми можемо використовувати для того, щоб робити польові дороги. Є така проблема у наших фермерів. Ось такий у нас грейдер. Можна її підгорнути і щебінь, і на базі вирівняти ґрунт, якщо треба. Також є в нас такі ось щитки. Ось, вони ставляться на сам ніж для того, щоб збільшити запас самого ґрунту. Коли у нас грейдер йде, він накопичує ґрунт в ковші. І якщо є якась ямка, він його туди заповнює. Ось тут побачимо всі італійські шланги у нас стоять. Причепний пристрій. І зараз ми побачимо, як він транспортування у нас. Все. Трактор McCormick 110 кінських сил. З головою підходить для цього грейдера. Працювали ми і МТЗ тракторами 892-ми, 1221. Без проблем працює цей грейдер. Який трактор є в господарстві, такий під'єднуємо і виконуємо операцію. Бачимо. Є грейдери продані вже такого плану в Україні, працюють успішно, є контакти, можемо надати, наші колеги поділяться з вами досвідом роботи і взагалі по якості. Ось такий у нас грейдер.